кажете, цікаво. Анна Арнаута та Володимир П'ятницький – учні 11 класу Миколаївського юридичного ліцею. Під час повномасштабної війни Анна виїхала за кордон, Володимир залишився в області. Говорять, до дистанційного навчання звикли, адже під час пандемії коронавірусу навчалися онлайн. Проте це дистанційне навчання найважче. Дуже важко себе зібрати. Дуже важко себе зібрати, налаштувати на навчання. Нам вчителі проводять підготовку до ЗНО, і я їм дуже вдячна, бо я не знаю, що б я робила. Нам вчителі дуже допомагають в цьому плані. Я всім серцем хочу повернутися, але поки дуже напружена ситуація в країні. Тому мене ще поки туди ніхто не відпустить. Коли вимикають... У селищі моєму вимикають світло, пропадає не тільки світло, а ще й зв'язок мобільний інтернет, Wi-Fi, і цього всього немає. Як я виходжу з цієї ситуації? Ну, просто повідомляю вчителя переважно, коли ще є зв'язок по телефону. Та потім намагаюся якось відпрацювати той матеріал, який проходили в класі. Викладачка української літератури Марина Коломієць пригадує, як 23 лютого готувалася до уроку і навіть не думала, що наступного дня прокинеться від вибухів і писатиме учням «Заняття відміняються». У мене 24 лютого перша пара мала бути про Ольгу Кобилянську. Я до 12-ї ночі готувалася до цієї пари, але провела я її аж через місяць після. Якогось алгоритму дій в нас не було. Ми чекали повідомлення директора, директор чекав повідомлення від управління освіти. Як тільки вона нам написала, ми повідомили дітям, але це, звичайно, був такий момент дуже напружений. Далі місяць вимушених канікул після повернення до дистанційного навчання. Ми спершу спілкуємось, як в кого справи, як настрій. Ми лише на позитиві, налаштовуємо лише на якийсь позитив, на чудовий день, що все буде добре, що нічого страшного. Якщо повітряна тривога, ми вимикаємо, звичайно, всі, йдемо в укриття, і це ми промовляємо, обов'язково постійно промовляли. Жахливо те, що ти звикаєш до цього. По-іншому ставляться до навчання і учні ліцею. Якщо раніше це сприймалось як, ну, о Боже, вони знову хочуть, щоб ми це вмикали камери, щоб ми підключалися, кому воно треба. Зараз вони більш активні, вони хочуть спілкування, їм цього не вистачає. За день до повномасштабного вторгнення учні ліцею обговорювали тему війни, говорить директорка закладу Оксана Борисовець. Ще 23 лютого, коли я спілкувалася з учнями в коридорі, то один із учнів підійшов і сказав, а правда, що буде війна? Я це не могла повірити, сказав, що ні, війни не буде. 24 лютого – екстрена нарада з вчителями. Рішення – перехід на онлайн-навчання. Далі – складання списків дітей, які залишились в місті, які виїхали за кордон. Дистанційка для нас не нова, тому що не один рік коронавірус. У нас всі учні приєднані до корпоративного аккаунту, і кожен клас в Google класі працює. Ми вирішили з вчителями, що заняття розпочнуться о 9-й годині, тому що більшість учнів на початку війни виїхали за кордон, і ми враховували часові межі. Розклад виставили на сайті ліцею. 4 квітня територію Миколаївського юридичного ліцею обстріляли касетними снарядами. Директорка закладу в момент обстрілу перебувала в ліцеї разом з охоронцем. Був такий глухий вибух спочатку, а потім це ж розсипалися ці частини від касетної бомби. Ну, декілька прильотів у нас було на території ліцею. Коли вже все закінчилося, то ми пішли оглянули. Найстрашніше, коли розпочалося це... Вікна почали вилітати. Дуже такий звук страшний, але нічого, це теж пережили. І 5 квітня ми змобілізувалися з батьками, з учителями, вийшли, прибрали все скло, закрили плівкою вікна. І потім вже згодом перед опалювальним сезоном завдяки управлінню освіти нам видали USB, то ми зашили вікна USB. Про відновлення навчання поки ніхто не говорить. У нас, на жаль, в ліцеї немає бомбосховища, немає підвального приміщення, але ми ще влітку домовилися із
головою ОСМД сусіднього будинку, де ми маємо можливість там під час повітряної тривоги розмістити учнів. За даними Міністерства освіти і науки України, з 24 лютого в Миколаївській області зруйновано 33 заклади освіти, 240 пошкоджено. Ніна Булах, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.